Сергій Дорофєєв працює ведучим на радіо ФМ Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-Центр». Але головним у своєму житті вважає написання пісень і особисте виконання їх. За словами Сергія, творчий поштовх дав йому саме Віктор Цой. Віктор Цой – філософські дуже тексти, їх можна розцінити з різних сторон. Там теж велика доля символізму в його поезії, особливо це прочитується в поздніх його песнях, в поздніх його альбомах, тому що перші пісні, перші альбоми, вони були більш такі життєві, що ли, ну, більш проще для восприятия, так скажем. Тому що от взяти його «Звезду по імені Сонце» альбом або «Чорний альбом», ці альбоми, в яких вже є над чим задуматися, є що почерпнути для себе. У 80-х роках минулого століття, після смерті Володимира Висоцького, Віктор Цой став справжнім лідером для людей з активною життєвою позицією. Своєю потужною пісенною творчістю, насиченою глибоким змістом, він здобув право говорити від імені покоління. Окрім поетичної та концертної діяльності, Цой знявся у двох художніх фільмах, які порушували болючі проблеми тодішнього радянського суспільства. Жив на високих швидкостях і загинув на швидкісному шосе в автомобільній катастрофі. За словами іншого відомого барда Ігоря Талькова, Віктор Цой пішов з планети Земля, виконавши завдання неба.